На ентажа спорту я вас вітаю. Спорт та романтика. Шостий тур гандбольної суперліги львівська галичанка точно не забуде, адже він запам'ятався ще й непересічною подією. В останніх домашніх матчах у 2019 році львівський клуб приймав дебютанта суперліги жіночу збірну команду Києва «Спартак». Галичанкам не склало проблем перемогти новачків у двох зустрічах з рахунком 40-12 у першому матчі та 33-13 у другому. А коли пролунав фінальний свисток, на капітана львівського клубу Наталю Савчин очікувала несподіванка. Вона отримала пропозицію руки та серця від коханого Романа. Дівчина відповіла згодою. Вдалий вікенд львівські кажани у четвертому турі волейбольної суперліги у рідних стінах двічі перемогли Харківську юридичну академію. Чим був особливий цей поєдинок для крилатих? Далі у сюжеті. До поєдинків із Харківською юракадемією кажани підходили у статусі фаворитів. Відтак тренери команди прийняли рішення дещо поекспериментувати зі складом. На майданчику не було головного лібера команди Гордина Брови, натомість на обидва поєдинки вийшов Андрій Жуков, у якого мало ігрової практики. Ми готувалися до різних ситуацій, і я думаю, що це хороше випробування для нас. Ми, як тренери, можемо трохи поімпровізувати і подивитися, як це на нас вплине. У перший день гра нагадувала гойдалки, де команди по черзі здобували очки, але крилаті тричі доводили свою перевагу. У підсумку 3-0. Явного фаворита не було і наступного дня. Перша партія знову за кажанами. Однак далі з рахунком 25-19 перемагають харків'яни. Ми просто дуже перепадами граємо, набираємо там 6-7 очок, все класно, а потім стаємо і не можемо там знятися, і 4-5 програємо, потім знову набираємо. Оце треба, звичайно, коректувати, щоб ми йшли стабільно. Я як міг старався наповну, але в деяких елементах дуже провалювався. В деяких вийшло все гаразд. Можна сказати, якийсь тиск, те, що зі мною грають більш досвідчені гравці і більш досвідчений тренер. Я десь дуже хвилювався, десь мандраж зловив і так далі. Львів'яни допускали помилки у нападі, однак добре зіграли у блоці. І два наступні сети хлопці зуміли налагодити гру. 25-14, 25-20 – впевнена перемога кажанів. Сьогодні взяли другу партію, але це не та гра, яку ми хотіли б бачити. І хочеться грати краще і давати кращий результат. То, що поіграли всі, це, звісно, плюс для нас. Це нам те, що пограли всі, звичайно, плюс. В майбутньому це нам допоможе. Що в нас не надто добре сьогодні працювало, це напад після хорошого прийому. З цим ми мучились і тому програли одну партію. З цим ми мучилися і тому і проіграли одну партію. У наступному турі крилаті зіграють з чернігівським клубом «Буревісник» ШВСМ. Матчі відбудуться 29 та 30 листопада. Софія Козренко, «Правда спорт», телеканал НТА. І далі до спорту розумників. Сестри Музичук у складі команди Київської шахової федерації стали віце-чемпіонками клубного чемпіонату Європи, який завершився у Будві. Для шахістів це престижний турнір, який можна назвати своєрідним аналогом Ліги чемпіонів у футболі. За трофеї боролися 14 клубів з різних країн. Перше місце посіла грузинська «Нона», бронза – у колективу з Монако. Відзнаки, які запам'ятаються надовго. Для 400 дітей матч молодіжних збірних між Україною та Данією був особливим, адже після завершення поєдинку у фан-кафе «Арени Львів» відбулася справжня футбольна феєрія. Представників Львівської обласної федерації, а також Української асоціації футболу нагородили переможців та призерів дитячо-юнацької футбольної ліги. Медалі вручили хлопчакам 10 вікових категорій. На святі був присутній і тренер молодіжної команди Руслан Ротань, що особливо запам'яталося юним любителям гри мільйонів. Деякі хлопці казали, я скоро буду в тебе, я їм з великим задоволенням буду чекати їх. Так що дуже багато і побажань від хлопців. І, мабуть, саме найголовніше, я їм хочу побажати всього найкращого, прогресу, якомога швидшого. І на сьогодні це все. Любіть спорт та слідкуйте за ним разом із нашим телеканалом. Побачимось, теплого вам вечора.